На засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України було підписано меморандум, згідно з яким тарифи на гарячу воду та опалення не будуть зростати до кінця опалювального сезону. Голова Одеської облдержадміністрації зазначив, що підготовка до опалювального сезону на Одещині триває і перебуває під його постійним контролем. Адже цьогоріч у світі спостерігається рекордне зростання ціни на блакитне паливо, що у свою чергу спричиняє коливання вартості газопостачання. На Конгресі було розглянуто і підписано меморандум між урядом, представниками центральних органів виконавчої влади і місцевою владою щодо порозуміння, зокрема, забезпечення теплом і гарячою водою населення по фіксованій ціні 7 гривень і 42 копійки. І для бюджетних установ з ПДВ 16,5 гривень за кубічний метр газопостачання.